rules in the morning. Ще один вересневий тиждень добігає до свого завершення, а тому час підводити підсумки. Вітаю, товариство! У Верховній Раді щось твориться просто нереальне. Депутати кнопкодави від «Слуг народу» почали вибачатися. Народ України, президент, я хочу вибачитися за те, що вийшло. В моїх діях не було ніякого умислу, це все було в турборежимі, виходило помилково, тому що я переживав, щоб за ці закони дійсно ми проголосували, так як підказувала мені душа і серце, і умисла не було злого. Хочу вибачитися і сказати, що моя зарплата місячна, я готовий її передати в благодійні фонди за цю помилку. Шановні колеги, хочу також принести офіційне вибачення перед усіма. Сказати, що для мене хоч і було важливо, щоб даний законопроект був проголосований, хоча це не є виправдання, я це розумію. Для мене це буде важливим уроком на все життя. І також я приєднуюся до позиції свою заробітну плату віддати на благодійний фонд. І я думаю, що це стане посилом також уваги не робити, не вчиняти неособисте голосування. Такого тут ще не було. А от таке у Верховній Раді вже колись було. Ось, подивіться. Відійди в мене! Досить дурити українців, скотиняки! І тоді за це не карали. А от Ірину Геращенко за ці слова регламентний комітет монобільшості «Слуг народу» відсторонив на 5 пленарних засідань вищого законодавчого органу країни. Друзі, ви знаєте, 5 років тому зелені чоловічки захопили Крим. Зараз зелені чоловічки захоплюють український парламент. Шановні, я прошу голову Верховної Ради заспокоїти свій югент тут. Проте, коли дійшло до скасування совкових законів, які досі діють в Україні, монолітність фракції «Слуг народу» дала першу тріщину. При загальній кількості їхніх депутатів 251 чоловік, за проголосувало лише 210. Проти двоє, ще 8 утрималося, не голосувало 18, відсутні 13. Як це все було, дивіться. І тут напрошується логічне питання. Скрепи совка не відпускають, чи хтось серед слуг вирішив стати вільним? А що ж буде, коли на голосування поставлять питання про імперативний мандат? А це, я нагадаю, для депутатів означатиме повне фракційне рабство в умовах монобільшості. З 8 по 11 вересня в Бердичеві горіло сміттєзвалище на загальній площі близько 700 квадратних метрів. Найбільша точка насипу складає 10 метрів. Глибина прогару близько 2 метрів. Сильний вітер сприяв швидкому розповсюдженню полум'я. Як повідомляє прес-служба управління ДСНС в Житомирській області, до ліквідації пожежі залучено 10 одиниць техніки та 23 чоловіки, 15 з яких – рятувальники. Гасіння ускладнюється також неможливістю під'їзду техніки та доступу особового складу до окремих осередків займання. Пожежі на смітнику – вже звичне явище, але цього разу масштаби стали просто безпрецедентними. Десятками років на смітнику хазяйнує Полісся Екосфера. Підприємство, яке за численні порушення, виявлені в ході перевірок, неодноразово штрафувала Державна екологічна інспекція України та Антимонопольний комітет. Структура, яка має вивозити сміття, але відома кожному бердичевлянину переповненими баками в дворах. Нагадаю, продукти горіння, сміття для організму дуже шкідливі. А тепер увага! На чергову сесію Бердичівської міської ради Василь Мазур пропонує розглянути питання про затвердження протоколу засідання конкурсної комісії з визначення виконавців послуг з поводження з побутовими відходами в місті Бердичеві.
Йдеться про вивезення сміття з міста та його захоронення на смітнику, а також затвердження договору на зазначені послуги. Цим рішенням міська влада може віддати смітник ще на цілий рік Полісся екосфері. Фактично йдеться про ексклюзивне право збирати з людей гроші за ці послуги і надалі. Ну, а зважаючи на те, що Василь Мазур має власно сформовану більшість в міській раді, ухвалення такого рішення неминуче. Якщо ж вам є що сказати з цього приводу, приходьте на сесію Бердичівської міської ради 18 вересня о 10:00 в актовому залі міської ради. Вхід вільний. А отепер нарешті про події культури. В Бердичівському кінотеатрі нині транслюється стрічка про життя великого українця Василя Стуса, яка має назву «Заборонений». Його вірші вивчають в школі, а історія життя неймовірно трагічна. Василь був з тих людей, які ніколи не могли промовчати під час несправедливості. Ледачими духом, байдужі затуркані воли. Всі, хто проти диктатури, встаньте! Зараз чоловік підпалив сам себе на Хрещатику, уявляєш? Геть окупантів з Праги! Палав, мов смолоскип. А ми всі мовчимо, ти розумієш? Ми всі мовчимо! Як боротися проти системи в умовах диктатури, партії та вождя? Ідіть і подивіться. О 10:10. На сьогодні у мене все. Побачимось за тиждень у чергових підсумках тижня Бердичів Сіті. Будьмо гідними. Щоб знати більше за інших.